Учора Центральна виборча комісія, виконуючи рішення суду, постановила зареєструвати кандидатами у народні депутати російського пропагандиста Анатолія Шарія і голову адміністрації Януковича Андрія Клюєва, який безпосередньо причетний до кривавого розгону Майдану і розстрілів учасників Революції Гідності. Не вистачає ще Януковича десь на мажоритарному окрузі. Це грубе порушення закону і справедливості, адже є очевидним той факт, що вони останніх 5 років не перебували в Україні. Отже, я звертаюсь до Державної прикордонної служби України надати інформацію, чи наявні у ДПС відомості про проживання протягом останніх 5 років на території України Шарія Анатолія Анатолійовича. Звертаюсь до ГПУ, чи наявні у ГПУ відомості про проживання протягом останніх 5 років на території України Шарія Анатолія Анатолійовича. Звертаюсь до Служби безпеки України з'ясувати, коли і за яких обставин громадянин України Шарій вибув поза межі державного кордону України. Після вибуття поза межі державного кордону України чи зафіксоване повернення Шарія через державний кордон на територію України. Чи наявні у СБУ відомості про проживання протягом останніх 5 років на території України Шарія. Щодо Андрія Петровича Клюєва. Звертаюсь до Державної прикордонної служби України, ГПУ, СБУ. Прошу надати наявну у вас інформацію щодо наступного. Коли і за яких обставин громадянин України Клюєв Андрій Петрович вибув поза межі державного кордону України в лютому 2014 року. Після вибуття поза межі державного кордону України у лютому 2014 року чи зафіксовано повернення Клюєва через державний кордон України на територію України? Чи наявні відомості про проживання протягом останніх 5 років на території України Клюєва? Також хочу щиро подякувати небайдужим громадянам, які зібрались на акцію протесту на Майдані проти реєстрації одіозних реваншистів. Закон має діяти, Шарій і Клюєв повинні бути зняті з реєстрації.